Далі у нас тут іде заголовок. Ну, ми вже розуміємо. Document, page title. Будь ласка. Так, що у нас тут? Тут у нас by person John Doe. І нам, наприклад, треба зробити так, щоб тут було зрозуміло, хто його написав, цю статтю. Ну, якщо б у нас профілів тут не зроблено, тому давайте ми його просто не будемо додавати ці профілі. Або нехай просто не буде. Якщо буде треба, колись зробимо. Поки що John Doe. Ну добре, де ми його візьмемо? Ну, знову створимо параметр TV. Елементи. Template variable. Ну, давайте author напишемо. Author. І знову ж таки, не там я це пишу. Author name. А тут ми напишемо TV автор. Це буде звичайний текст. Шаблончик у нас article. Зберегти. Знову йдемо в мультимову і додаємо сюди автор name. Є. Перезавантажили і пишемо. Тут у нас буде John Doe. А тут ми напишемо John Doe. Зберегли. І знову ж таки Document Object TV автор. Перевіряємо. Є John Doe. Тепер, коли цю статтю було написано. Тут вже трошки складніше, але все ж таки все можливо ще. Для цього нам потрібно використовувати карбон. Пишемо. Давайте для початку віддебажимо. DD. Карбон. Парс. І ми маємо розпарсити Document Object, але поле, що у нас тут? Last Modified там. Тобто дата публікації. Дата публікації у ресурса це поле Published on. Published on. Давайте дивимось.
Так, є. Дата, таймзона і ось ця мітка дати. Значить, тепер нам потрібно зробити ось таку дату. Ну, мені здається, що це в нас. Здається, що це в нас функція називається atom_date чи що. ToAtomString. Перевіримо. Так, саме так. Отже, ми можемо сюди вставити цього виду часову мітку. Тепер наступне нам потрібно сформувати дату. Як ми її сформуємо? Давайте знову ж таки, тепер у нас формат вже буде. А в форматі нам потрібно вказати, який же саме формат. Отже, повна назва місяця. Здається, воно J. Ні, дата. Давайте. Short F. Отже, F. F це повна назва місяця. Далі дата. Day. Маленьке. Day of the month. Дві цифри, але в нас формат одна цифра. Давайте дивитись. Одна цифра. Ось J, FJ. Далі у нас має піти кома. Потім рік. Рік це у нас великими. Далі ми пишемо at години. А години у нас AM/PM. Отже, давайте 12-часовий. Так, у нас 12-часовий формат. Далі минути. Номерик. І далі у нас AM/PM. Давайте подумаємо, це наш. Це не пам'ятаю. Що нам підказує? Добре, все ж таки доведеться йти в карбон дивитись. Давайте зараз ми глянемо, що у нас вийшло. Вийшло так, але нам потрібно йти в карбон. Для того, щоб знайти, вказати AM/PM. Тут дуже гарні приклади, але я ніколи не користувався AM/PM, тому не можу зараз пригадати, як воно формується.
Десь було. О, є. Маленька буква А. Зрозуміло. Перевіряємо. Є. Все так, як нам потрібно. Ну і зрозуміло ж, що ми можемо із цим так же само зробити. Так. Але звичайно, що там буде не publish done, а edited done. Секунду, я вам покажу, як відбувається ця змінна в ресурсі. Це у нас edited done. Перевіряємо. Все, будь ласка. Написав Джон Доу. Вибачте, ще один момент. Нам ще потрібно локалізацію тут вставити. На атомах не потрібно, а ось тут потрібно. Пишемо локал. І сюди, перед форматом. Локал. Ну, знову ж таки, відлуки. Будь ласка. Вставляємо і сюди. Перевіряємо. Щось не спрацювало. Так, ось тут lang. По-друге, чомусь не спрацювало локально. Carbon parse. Добре, перевіряємо ще разок. Дивимось localization. Translator. Добре, добре. Тут не те трошки. Можливо, доведеться використати ISO формат. Так ні.
Добре, давайте спробуємо таким чином. Знову ж таки, не спрацювало. ISO формат. Маєш вивести. Так, є. ISO формат нам дав переклад, але нам потрібно місяць подивитися, як тут пише. Тут є табличка. Ось де табличка. Так, отже, місяць, назва місяця. День. Ось. Повна назва місяця має бути так. Є. День. Вік. Це номер. Де велика. Далі рік. Години, хвилини. Вересень 17. Тут ад. Давайте ми його просто приберемо. Буде простіше. Ми ж тут навчаємось. Як буде потреба в виведенні того тексту, ми його зробимо. Так. Все. Вересень 17, last modified. Перемикаємось на англійську. Є. Тепер переклад цього тексту. Знову ж таки, ми робимо це дуже просто. Synchronize. І є. Все, це є. Так, хвилини 2 треба. Година 1, хвилини 2. Ось, 2 минути. Є. Тепер зображення. То ми вже знаємо, то ми вже вміємо. Є.
А тут image. Так, будь ласка. Ну, ці штуки у нас Facebook Share. Так, окей. Це у нас є, єдине, що у нас тут PHP. Тут ми ставимо make document identifier, а тут ми вставимо page type. Є, далі йдемо текст. Це шерери у нас тут. Так. До речі, тут description можна інтротекст написати. Є. Є, тепер давайте колонне. Тут знову ж таки інтротекст. Так, ну на цьому поки тут досить з ними розвитись. Так, тепер у нас що ми бачимо? Ми бачимо тут контент. Плануємо. І бачимо, що це все контент. Ми не будемо загострювати нашу увагу на тому, як цей контент формується. Адже у нас є текстовий редактор. І є можливість написати контент в текстовому редакторі. Ми просто це копіюємо. Йдемо, наприклад, в англійську. І зберігаємо. Потім йдемо в українську.
Просто перекладаємо весь контент. Так, але тут є проблема з таблицею. Тож треба бути уважним. Ну, таблицю ми не будемо перекладати. Все, зберігаємо і виводимо контент. Тут це робиться ось так. Обов'язково через фігурні дужки і знаки оклику це робиться. Бо там, де є розмітка HTML, треба робити так. Є, зберігаємо, дивимось. Все, будь ласка. У вас все витягнулось.